«Азовмаш» виграв перший домашній матч у чемпіонаті Суперліги, здолавши у рідних стінах БК «Київ». Пропустивши на старті зустрічі 2 бали від новачка столичних Домініка Колмана, маріупольці відповіли спуртом 10-0. Ось цей триочковий Артема Сліпенчука довершив ривок приазовських левів. А Деніел Кікерт ще до середини першої чверті збільшив відрив господарів до 10 пунктів. І лише несамовита самовіддача форварда киян В'ячеслава Боброва змусила віце-чемпіонів Суперліги дещо стишити ходу. Утім, після короткої перерви Дмитро Забірченко повернув білосинім втрачене. У другій половині підопічні Сергія Заваліна тримали нитки гри у власних руках, та все ж передчасно заспокоїлися. І були покарані Майклом Девісом та Домініком Колменом. Перший потужно вдарив з близької відстані. А другий дальнім влучанням скоротив різницю до 5 балів. Утім, чергова навала маріупольців, очолювана Колменом Колінсом, фактично поглинула інтригу. Китком із середньої відстані американський форвард левів наростив потужності господарів до максимальних 17 очок. Спроби ж Боброва врятувати Київ від четвертого фіаско поспіль остаточно знищив триочковим пострілом Ігор Зайцев. Зрештою, 80-71 на користь БК «Азовмаш». Деніел Кікерт приніс азовцям 20 очок, здійснив 4 підбирання, однак припустився такої ж кількості втрат. Серед киян звичну універсальність продемонстрував В'ячеслав Бобров.